Я хочу перед вами прихилитись, прості, багатодітні матері, і за вас сердечно Богу помолитись, благословенні сестри-трударі. Як часто вас цей світ не розуміє, ви чули сміх, насмішки, співчуття, вас вчили ті, хто ніби жити вміє, бо ви, мовляв, не знаєте життя. Не раз бувало мудрі добродії, що неспроможні приховати зло, хотіли вас позбавити надії, згубити те, що вас уже жило. І ворог підступав, і в серці битва, ці почуття не просто передати. І лиш свята до Господа молитва давала сили злу протистоять. В турботах дні, безсонні, темні ночі, гойдання, колихання до зорі, любов'ю ваші виповнені очі, прості, багатодітні матері. Яке ж багате серце треба мати, щоб так любити і тепло давати. Благословенна ти, у Бога сестро мати, в тобі живе Христова благодать. Вам рання сивина туманить скроні, співає осінь пісню вам свою, ви відпочинете в Христа на лоні, у рідному, бажаному краю. Я хочу вам подарувати квіти, та Бог, випереджаючи мене, уже вам дав букет. Це ваші діти, багатство і небесне, і земне. Дні і ночі напрольот, серце матері, а дитя вопиет, что была над каждым Господа рука, материнская дорога нелегка. Она хочет видеть всех своих детей среди множества спасенных у дверей, чтобы Бог пред ними небо отворил, кто им вечность через Сына подарил. Но для этого чашу налилось, и они бы наполнялись до краев. Ответ уже у Господа готов. Будет Он спасение в доме совершать, непокорным сердцем будет усмирять. Знает, как к дитю любому подойти, да стучаться так, чтоб каждого спасти. Но для этого так много нужно слез и молитв, чтоб Божью чашу налилось, и они бы краев, ответ уже у Господа готов. Без ответа не останется мольба, всех детей у Господа судьба. Он на дланях имена их записал, на Голгофе жизнь вечную им дал. Бог не хочет погубить ни одного, но спасти желает всех до одного. Пусть молитвы материнские текут, о, как ценен перед Богом ее труд. А для этого так много нужно слез и молитв, чтоб Божью чашу налилось. Без молитв наших и слез не преуспеть. Это сила, чтобы в битве одолеть.
слез не преуспеть. Это сила, чтобы в битве одолеть. Дни и ночи напролет сердце матери о детях вопиет, что была над каждым Господа рука, ведь родителей дорога нелегка. Дорогие братья и сестры, я хочу вас приветствовать, и Христос воскрес! Я хочу рассказати, яку милість Ісус з самого народження мав до мене, які я мав від Нього милості. Народився я в 1946 році в село Підріжжя Ковельського району на Волині. 46-й рік, після війни, село було спалене, не було де жити, в мене не було рідного батька. Мене називали байструком. І коли не було де жити, не було хати, нас люди з мамою пустили до себе в хату. Всі пам'ятають, які раніше хати були. Одна кімната велика, сіни і вулиця. В цій хаті і їсти варили, там і уроки рішали під керосинку. Там і поросятко могло бути. А я був простужений, і мене брали отак голову, і були чірі в голові, і вони булькали. І не було врачів, був голод, холод. І мати рішила десь на Різдво покінчити життя своє і моє. Вона не бачила виходу. Вона вночі розділась сама, розділа мене, вийшла в сіни. Дальше треба було тільки відкрити двері, які вона сотні раз відкривала. І далі було поле. Но цю ніч Господь не дав їй знайти ту клямку, яка відкриває двері. Вона ходила, поки перевертала ці ті тазики, які там були, і проснулись хазяї, і нас вернули додому. Так Господь спас мою маму, бо їй зараз, сьогодні, коли я їхав, вона мене благословила на це служіння. Сказала: сину, хай тебе Господь благословить. Їй 91 рік, мені 71. Я дякую Богу за те, що Він проводив мене далі. В школу я ходив, я до 7 класу не знав, що таке мати обув. Я на фотографії всіх, яких у мене є, коли в школу ходив до 7 класу, я ноги ховав то в кропиву, то за людей. Мене не було що одітися. Старші люди це пам'ятають. Після закінчення школи я поступив у Луцьке музичне училище. Провчився рік, на слідуючий рік мене покликали в Львівську консерваторію. Я зразу, знаєте, у хлопця така гордість. Треба вчитися 4 роки музучилищі, до цього 4-5 років в музичній школі. А тут раз і консерваторія. Той час призивали в армію, мене призвали. І я попав в ансамбль Московського воєнного округу. Я був там солістом. Зразу теж гордість така. От який з села Підріжжя байструк. А співає солістом. Я в ансамблі був 10 років. Після, коли в ансамблі був всі Московського військового округу, я співав перед Юрієм Олексійовичем Гагариним. От він так, як ви, сидів Юрій Гагарин, а я казав: «І ми горди, що чудо космонавта дала Смоленська земля». Після служби в ансамблі Московського округу, я там служив 10 років, був ансамбль Краснознам'янного Северного флота. Я там і служив 13 років. Я з тим колективом їздив почти весь світ. Я тільки 4 рази був у Франції.
мене була можливість виступати на 25-му, на 26-му з'їзді КПСС. Я ніколи не був комуністом, але мене була така можливість. Мої слова повторяв Михаїл Сергійович Горбачов в Мурманську, коли вручали місто героя, зірку героя. Тоже гордість така, от я який, куди вже вище, куди вже. Я був лауреатом премії Ленінського комсомола. Мене зустрічали в Ковелі на вокзалі з квітами. Посол Радянського Союзу Франції прислав мамі телеграму благодарність за хороше виховання сина. Але в мене було зовсім друге життя. Кожен рік мені давали відпуск. Я 23 роки тільки служив за полярним кругом. Давали відпуск на недільний день. Я приїжджав додому, а мати ходила в дім молитви. Можете представити, як вулиця, село, а в Ковелі ходить автобус, Ковель-Підріжжя. Але я не сідав в автобус, я вже був заслуженим, і я нанімав таксі, під'їжджали до магазина, загружали ящики з виноводочними виробами, і я їхав додому. Приїжджав, мамі хата закрита. Я знав, що вона в домі молитви. Я приїжджав до дому молитви, просив водія, щоб той сигналив. Літо, жара, вікна відкриті в домі молитви. Дім молитви маленький, людей повно. Водій сигналив. Мама знала, та й вже всі в селі знали, що я то приїхав. І мама не виходила. Я розвертався, приїхали додому. Там вже був голова сільської ради, голова колгоспу, парторг, лісничий, директор школи. Обов'язково були представники із районної адміністрації. І ми встраювали майовку. До самого вечора вони вже на своєму транспорті таксі ми відпускали. І вечором ліс ехом на Сирічко Стохи тече рядом. І було чути далеко, які я пісні співаю. Мене привозили додому на зустріч з мамою. Я заходив в другу кімнату, і я падав. А мати ставала на коліна і молилась. Моя мама за мене молилась 50 років. Брат сказав 17, а моя 50 років. Одненька. Я один син, більш нікого нема. І мама молилась. А я був гордий. Я був впевнений, що я на правильній дорозі. Но Господь почув молитву моєї мами. І моя мама зараз гордиться тим, що я їду на служіння на такі, де славиться Господь. І моя мама благословила мене сьогодні. І я їй дякую за те, що Господь, що вона просила у Бога, і Господь почув її молитви. І зараз я 28-му році прийняв хрещення. І я дякую Богу за те, що я зараз можу бути на цьому місці. Я сам співак. Так. Я сам співак. І хочу зараз проспівати вам одну пісню, яка будь-то про мене, і мої. Я зараз називається вона «Поле моє». Вона в мене тут, но я її держу тут. Я в поле вийшов на світанку, коли ще люд спокійно спав. На самоті осіннім ранком своє минуле пригадав. Полоні мрій мені казалось, я слухав старий передзвін. Переді мною свідком стали діла моїх прожитих днів. Як згадаю восени, безтурботні дні весни,
поле моє, нива моя, чим вона засіяна. Женці зібрати поспішали свій урожай, своє зерно, а рядом смужечка стояла та шелестіла бур'яном. Так болюче на серці стало, що мимоволі плакав я. О, Боже мій, уста шептали, прости, це смужечка моя. Як згадаю восени, безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим вона засіяна. Я вдячний Богові сердечно, що він кінці осінніх днів мої діла, мою безпечність безмірній милості простив. Я буду ниву засівати зерном добірним непустим, щоб день великої відплати мене зненацька не настиг. Поле моє, ниву мою, лиш добром засію я. Поле моє, ниву мою, лиш добром засію я. Я дякую Богу. Муж галилеянин тебя не пройдет, муж галилеянин тебя не пройдет, муж галилеянин тебя не пройдет, муж галилеянин тебя не пройдет. И если ты позволишь, он сам придет, любя, и силою своей коснется тебя. И если ты позволишь, он сам придет, любя, и силою своею коснется тебя. Иного пути нет, ты не найдешь. Нет, нет. Иного пути нет, ты не найдешь. Нет, нет. Иного пути нет, ты не найдешь. Нет, нет. Лишь только Иисус тебя спасет. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. И никогда мои враги не смогут победить меня. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Муж галилеянин меня не прошел, муж галилеянин меня не прошел, муж галилеянин меня не прошел, муж галилеянин меня не прошел. И я ему позволил, он сам пришел, любя, и силою своею коснулся меня. И я ему позволил, он сам пришел, любя, силою своей коснулся меня. Иного пути нет, ты не найдешь. Нет, нет. Иного пути нет, ты не найдешь. Нет, нет. Иного пути нет, ты не найдешь. Нет, нет. Лишь только Иисус
Господа. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. И никогда мои враги не смогут победить меня. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Господа, Армена горе, лапай де райме, Армена горе, вермендо раймаде, Армена горе, лапай де райме, Армена горе, рейде старе мене. Моя победа, победа в Боге, победа в имени Иисуса Господа. Христос воскрес! Книга, книга пророка Ісаїї, 66 розділ. Так говорить Господь: небо – престол мой, а земля – подножие ног мої. Где же построите ви дом для меня, и где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя, и все сие было, говорит Господь. А вот на кого я презрю, на смиренного, сокрушенного духом и на трепещущего пред словом моим. Слава Ему! Як би хотілося нам, щоб на нас увагу звернув Бог. Я тако собі думаю, може хтось там далеко даже стоїть і думає, ну то там десь ближче, там де кафедра, де проповідують, де щось розказують про себе, то на них дивиться Бог. А Бог каже, а ось на кого я подивлюся. На смиренну, може десь там даже за углом дома, що й не видно. А може десь з того краю. І Бог каже, а я дивлюся на смиренного і сокрушенного, і того, який тремтить перед словом моїм. Алілуя! О, яке то благословіння, коли на тебе гляне Господь. Я собі так роздумав, блудний син зайшов далеко. Може, вже й хотів вернутися, нема нічого в карманах. Може, й одежа гарна була, не така вже й зношена, і порвана. Ще, ну, початок того падіння, ну, вже нічого нема, ну, ще так вроді з виду зовсім непоганий чоловік, але, мабуть, думка, а як то мене зустріне батько? Ну як то він подивиться на мене? То я ж забрав гроші, пішов з хати, такий гордий був, а тут треба прийти. І, мабуть, страх гнав його далі. Але коли прийшов в таке місце, що вже далі нема куди йти, і згадав, в домі батька за столом раби їдять хліб, а я вмираю з голоду. І думка прийшла, встану і піду. І коли побачив його на дорозі, його батько, він побачив свого стомленого сина. Не слова докору, ніяких зауважень йому, просто прийняв його, впав на плечі, обнімав і цілував. І каже, дайте перстень на руку, взуття на ноги, і одежу я приготовив, бо мій синок вернувся. Це приклад батька. І він сьогодні дивиться і на твоє серце, і на твоє життя. Брат говорив, 50 років. Я своє життя дивлюся, 17 років. Але Бог чекав, алілуя. І він дивився на твоє серце, на твоє життя. І він чекав, коли ти прийдеш до нього. Сьогодні на протязі всього собрання до чийого серця говорить Бог. Такі свідоцтва, таке слово, воно торкається серця твого. До тебе говорить Бог. Алілуя, амінь. Не відкидай його голос. Почуй, що він говорить до твого серця. Ах, Дух Святий, праця його є в цьому собранні. Ремене лаудес, алілуя, амінь.
поток його повний води, Ава Отче. Ах, якби ти зайшов сьогодні і окунувся в благодаті, алілуя, серце твоє отримало переміну, амінь. Прийшла благодать від Ісуса, алілуя, і він коснувся в тебе своїм благословінням. Ми зараз помолимося, ще зібрання не буде закінчуватися, але помолимося, щоб Бог утвердив в твоєму серці рішення. Сьогодні до Ісуса, амінь. А він дивиться на сокрушенне серце, на смиренне, яке тремтить перед словом його. А благодаттю і милость стаємо і молимося, амінь. Кірманайса, алілуя. Скеребеде генца лаберего тарамане глойзер, амінь. Герман бутеребеде гіта лаберего ларма, алілуя. Господи, подай милость, алілуя. Зляйся, змилися, амоце. Ремене глойсол мерегіт фарандес. Это моя робота була над душою твоєю вчора і третього дня, говорить Господь. І от сьогодні я привел тебе на это место, дабы дать прощення душе твоє. Аркония и скорбь или грау. Как истомилась душа твоя, желая и ища выхода. Лумісмон промане кіспарау. Я твой виход, говорить Господь. Ламіне фараге, реміне клонце. І от на этом месте кров моя в действии. Асканаре, філі кіспарау. Как со многих я буду снимать нож и врачевать внутренность твою. Ламіне кіспараге лау. Ибо я не отнял милости своей души твоей. Шербалара мене клайсе. Как много зла ты сделал для себя и окружающих тебя, говорить Господь. Сто берегит ламанса прав. Но я сниму сегодня всякую ношу и не вспомню более. И дам прощение душе твоей и возьму тебя на руки свои. И понесу тебя в дом твой и укажу тебя на пути мои. И сердце твое будет славить имя мое, и ты будешь пребывать в жилищах моих. Ибо это я соделал однажды на Голгофе. Для того, чтобы снять вину с себя и дать тебе великую победу. Так говорил душе твоей Дух Святой. Аминь. Парамане глойса, аллилуйя. Истарабадала манаге, парамане глорман, аллилуйя. Керманайца лабера готала мера глорман, минпараме. Истарабада готала мера лаудыч, аллилуйя, аминь. Так, Дух Святый, коснися сердца, або отче, дай твердо рішення, алілуя, амінь, даби Богу служили, або отче, і ім'я твоє слави, амінь, бо ти достойний слави, алілуя, або отче, Господи, дякуємо тебе, Господь, за велику милость твою і за голос твій, алілуя, продовжуй говорити, або отче, продовжуй стукати, алілуя, амінь, або отче, дай милость свою надалі, Боже, благослови це зібрання, Господь, надальше, або отче, а ім'я твоє во всьому прославиться, святий, ти достойний хвали слави, тобі хай буде подяка по віки. Слава Богу, братья и сестры! Никогда не думал, что Бог в лице братьев предоставит мне возможность засвидетельствовать о милости Божией. Слава Ему! Некогда люди, саддукеи, неверующие в воскресение Иисуса Христа, спрашивали Его: на небе, чьей жинкой она будет там?
И Христос ответил им, говорит: заблуждаетесь, не зная Писания. И говорит: разве вы не читали в Прикупине, когда Бог говорит: я есть Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Иакова, не есть Бог мертвых, но есть Бог живых, слава Ему. Наш Бог, Он есть Бог живых. Читаю место Писания, 53 глава от Исаии, сначала. Кто поверил слышанному от нас и кому открылась мышца Господня? Ибо Он зашел пред Ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в Нем ни вида, ни величия. И мы видели Его, и не было в Нем вида, который привлекал бы нас к Нему. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей, изведавший болезни, и мы отвращали от Него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили Его. Но Он взял на Себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились. Слава Ему! Некогда брат Петр Новорок, если вы его знаете, сказал, говорит, такие слова: не знаю, за что меня Бог так любит. И я бы хотел повторить тоже эти слова: не знаю, за что меня Бог так сильно любит. Если б не Его любовь, я сегодня перед вами бы не стоял. В 79 году, будучи в армии, за четой, я первый раз попал в больницу с диагнозом гастрит желудка. И с того времени эта болезнь меня сопровождала и мучила, что я засыпал, или перед тем, как идти отдыхать на ночь, брал горсть таблеток, и утром, то есть ночью просыпался, а у меня такое ощущение, как будто мне в желудок камни накидали. И после мне один врач сказал, говорит: если ты будешь дальше пить эти таблетки, то это приведет к язве желудка. И там уже конец знаем. И мои мучения длились до того года. Это был, я сегодня спросил у брата Дмитрия, до 90-го года. Бог послал своего слугу, брата Дмитрия, он здесь сидит, послал к нам в Германию. И мой швагер, и еще один брат-епископ, мы поехали к нему. И мы, когда помолились, брат помолился за меня. Мы встали вечером, пошли, и я борща покушал после этого. Утром встал на молитву, на работу, а меня дух наполняет, и я молюсь. Я смотрю, братья ждут меня уже, мне нужно уже на работу идти. Я беру свою сумку, иду и по дороге молюсь. Сел в машину, и я дальше молюсь. Я говорю: братья, будем молиться. И так меня Бог исцелил. Слава Богу. И вы знаете, хочется еще, вот как здесь Бог говорил через своего пророка Исаия, говорит: Он взял на Себя наши немощи и наши болезни. В моей семье Бог много чудес являл. Бог очень любит нас и много милостей. И как Он говорит, что Он не есть Бог мертвых, Он не есть Бог вчерашний, Он есть Бог сегодняшний. Он и сегодня помогает, и каждому помогает, если мы к Нему обращаемся. Вспоминаю такой момент. Торопился на работу, утром в 4 часа выхожу, и перед этим коротко помолиться. И молюсь я: Господи, предаю в Твои святые нежные руки мою семью, жену, деток. И вы знаете, я иду, а у меня такие мысли: я никогда не молился в Твои святые и нежные руки. И рассуждаю, почему же так? И вы знаете, мы собирались ехать
в другой город, это за 600 километров, и я потом уже к концу смены звоню домой, спрашиваю, ну как? И жена рассказывает, что заболел ребенок и на глазах умирает. Она быстрее берет его и к детскому врачу едет. И детский врач его крутит и вертит и говорит, да, у него заворот кишков, как мы говорим. И пока он его крутил, крутил, и он раз ожил, пришел в себя, и все прошло. И она когда это рассказывает, и я вспомнил, вот почему Дух Святой положил мне эти слова утром рано. Твои святые нежные руки предаю мою семью, жену и детей. Братья, сестры, эти святые нежные руки, они в нужный момент повернули и все сделали на свои места. Без всякого вмешательства все стало на свои места. И до меня дошло, я говорю, это Бог сделал. Это по нашим молитвам, братья и сестры. Как мало мы так обращаемся в такой детской вере к Богу. Но Бог, Он слышит нас, потому что Он взял наши немощи, наши болезни. Еще один такой короткий момент. У меня очень много свидетельств. Много мне Бог помог. Вот мы легли отдыхать, и супруга говорит, ты знаешь, у меня такое ощущение, как будто меня разрывает на две части. Я говорю, что будем делать? Звать скорую или звать братьев? Она говорит, не знаю. Я говорю, ну ты говори. И она мучается, мучается. Я говорю, ты только скажи, кого звать, скорую или братьев? Не знаю опять. Ну и смотрю, мучается, мучается еще пару минут. Я говорю, ты только скажи, я набираю телефон и все. И вопрос решен. Она говорит, звони братьев. И я позвонил до братьев, и он говорит, склоняйся у себя, мы тут склонимся с супругой и будем молиться. И вы знаете, мы совершили короткую молитву, и вдруг я смотрю на нее, она говорит, я думаю, что можно благодарить Бога. И мы тут же поблагодарили, и все ушло. Слава нашему Богу! Наш Бог, Он такой чудесный, Он такой любвеобильный, Он слышит в нужный момент, Он помогает нам. И вы знаете, еще вот такой короткий момент, я скажу, был такой момент, когда я себе сказал так, тут уже не поможет молиться. Вот я верующий человек, такой верующий, что я сказал, тут и не поможет молиться. И в этот момент Бог посылает человека, и все это по-другому разворачивает. И я вижу, что Бог, наоборот, показал мне, даже тогда, когда я сказал, тут уже не поможет молиться. Бог помогает, Бог выходит навстречу, наш любящий Бог. Он не остался там среди мертвых, как братья первый псалом пели. Не шукайте его среди мертвых. Сегодня люди нашего Господа, нашего Иисуса Христа ищут среди мертвых, ищут среди икон его. Он не там, он живой, он среди нас. Нужно только к нему взывать, к нему обращаться. Те, кто обращались к нему, те лица просвещались, те лица не оставались в стыде. Те, кто обращался к нему, кто приходил к нему, он не отвращал, он никого не отсылал. Даже той женщине, которой он сказал, нехорошо взять хлеб у детей и отдать псам. Говорит, но и псы едят крохи. О, братья и сестры, помоги нам, Господь, укрепи нашу веру, чтобы мы всегда приходили к Нему. И Он любвеобильный, Он взял наши болезни, наши немощи, взял на Себя, понес на этот крест, умер там. И вот мы вспоминали Его воскресение. Слава Ему! Да благословит вас всех Господь обильно обращаться к Нему со всеми нуждами, и Он любвеобильный поможет и благословит нас. Аминь. Аминь. Рай Палестина, земля благословена, там, де був народився наш Ісус. Рай той всім знаний завжди величний, славний, цайбом з неба покрити був кругом. О, незабутня є та історія.
Спаситель проляв у кров. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. Це не забуття для нас є та історія, як живучи в людей колись Христос. У садах поливних кругом гірних чарівних злились слова Його до тисячів. О, не забуття, є та історія, як нас Спаситель проляв у кров. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. Спаситель проляв у кров. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Ісуса Христа. О, кров та дорогоцінна Сина Божого Христа. Слава, благодарення Богу, дорогі друзі! Христос воскрес! Ви знаєте, такий день весенний, ну как бы сьогодні свіжо. Так, знаєте, но я вам хочу сказати, що сегодня Господь обильно изливает благодать свою. И сердце, которое переживает, то сегодня в сердце горячо. Слава благодарение Богу! И сегодня Господь Духом Святым согревает наши сердца. Вот. И мы благодарны Богу сегодня. И вы знаете, время так быстро идет. И уже пора заканчивать богослужение. Кто-то, может быть, и уже и так освежился, что уже и согреться бы, правда, нет? Или еще есть тепло? Наверное, уже нужно заканчивать. Но вы знаете, мы прочитаем Слово Божие сегодня еще. Пусть Господь благословит. И будем молиться, будем идти к молитве. 21 глава Бытие, 14 стих и ниже. Авраам встал рано утром и взял хлеба и мех воды и дал Агаре, положив ей на плечи и отрока, и отпустил ее. Она пошла и заблудилась в пустыне Версавии, и не стало воды в мехе, и она оставила отрока под одним кустом, и пошла, села вдали и на расстоянии на один выстрел из лука. Ибо она сказала: «Не хочу видеть смерти отрока». И она села поодаль и подняла вопль и плакала. И услышал Бог голос отрока, и ангел Божий с неба воззвал к Агаре и сказал ей: «Что с тобою, Агарь? Не бойся! Бог услышал голос отрока оттуда, где он находится. Встань, подними отрока и возьми его за руку, ибо я произведу от него великий народ». И Бог открыл глаза ее, и она увидела колодец с водою. Слава, благодарение Богу! Вы знаете, перед нами открывается брутальная картина, которую нам
открывает Слово Божье. Мама и сын заблудились в пустыне Версавии. Она имела хлеб. Авраам дал ей хлеб и воду ей дал. Но они заблудились. Авраам не рассчитывал на том, что они заблудятся. Авраам все точно рассчитал. Должно хватить. Но они заблудились в пустыне Версавия. И вот результат. Закончилась вода. Она оставляет сына под кустом, отходит на расстояние выстрела из лука и поднимает сильный вопль. Бог слышит этот вопль, и ангел говорит: «Не бойся, я произведу из него великий народ». Я услышал голос сына, и Бог услышал голос сына. И тут вопрос: а почему не мамы? Вы знаете, там в Писании написано, что для Бога мерзость, когда служанка хочет занять место госпожи. Там есть так написано. А она хотела, верно? Там выше написано. Но голос, Бог слышит голос сына и обращается к ней: «Агар, не бойся». Что дальше происходит? Дальше происходит интересное. И Бог открыл глаза ее, и она увидела колодец с водою. Вы знаете, когда однажды это слово меня коснулось, я просто был в шоке. Как так? Если бы ангел сказал: «Агарь, чуть-чуть не дошла, вот за эту поворот завернула бы, или сопку, или горку там, да, или дюны, бархан, что там было в пустыне, или за кустами там». Ну, понятно, немножко не дошла, не хватило. Но все, что сделал ангел, он открыл ей глаза. И что мы имеем? Представьте себе, мама с сыном умирают у источника с водою от жажды. Почему так? Как она могла не заметить этот источник? Как их мало не разглядеть? Может, невнимательно смотрела? Кто ж закрыл ей глаза? Иоанна, 7 глава, 37 стих. «В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: „Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой“». Слава, благодарение Богу! Друзья, Христос воскрес! Смотрите, что говорит Дух Святой. Как раз сегодня многие люди, находясь у источника с живой водою, умирают сегодня от жажды. Разрушаются семьи. В сердцах холодно. Человек выходит с богослужения и говорит: «Я ничего не переживаю. Сегодня Бог ничего не говорил. Где тот Бог? Почему болезнь исцелена? Почему раны кровоточат? Почему мира нету? Где же тот Бог, который воскрес?» А Господь сегодня рядом находится. Но сегодня, как многие люди, заблудились в своих умствованиях. Бог назвал человека человек, чело вечности, чело предназначено для вечности. А сегодня люди назвали себя homo sapiens, существо разумное. И сегодня водятся разумом своим. И как многие заблудились в умных вещах, в различных учениях, в тех самых интернетах. Они не только замужество сегодня ищут и спасение в интернете, и многие-многие вещи хотят там найти, и спасения там нету его. И проповеди там, и слово для себя там ищут, а там его нету, и сегодня многие умирают от жажды. А сегодня Иисус Христос, сам говорит: «Где вас двое или трое, собраны во имя мое, там я посреди вас. Аллилуйя вечному Богу!»
И сегодня в чем проблема? Друг дорогой, ты сегодня пришел на это место. Дух Божий тебя сегодня привел для того, чтобы ты на этом месте сегодня спасение нашел. Аллилуйя вечному Богу! Ты сегодня заблудился в этой пустыне своих умствований и умных вещей, пустыня греха, обмана и неправды. Но на этом месте сегодня есть источник воды живой. Сегодня нас не два и не три, сегодня тысячи людей на этом месте призывают имя Господне. И Дух Святой сегодня тебя сюда призывает к покаянию. Он ожидает сегодня тебя. У него есть руки сегодня пронзенные, но они полны благодати Божией и любви своей. Аминь. Аминь. И сегодня Господь ожидает и тебя тут, на этом месте. Небо — престол мой, а земля — подножие ног моих. Где же вы построите дом для меня? А вот на кого я презру, на смиренного и сокрушенного сердцем и на трепещущего пред словом моим. Не в Боге проблема, друг дорогой, что сегодня холодно в твоем сердце. Не в Боге проблема, в нем нет проблем. Он умер за тебя и воскрес для оправдания твоего и моего. Аллилуйя вечному Богу! И сегодня кто жаждет, иди ко мне и пей. Господь сегодня это говорит. Господь сегодня призывает тебя на это место. Пожалуйста, если сегодня твое сердце сегодня жаждет исцеления, чтобы Господь прикоснулся сегодня Духом Святым тебе, пожалуйста, тебе нужен Иисус Христос. Тебе нужно покаяние. Это грех разделил тебя с твоим Спасителем и с твоим Творцом. Но сегодня Господь призывает тебя. Итак, кто сегодня желает? Кто сегодня желает испить из этого вечного источника? Пожалуйста, подними свою сегодня руку. Там, где ты есть. Еще, кто еще желает, чтобы Господь сегодня Духом Святым наполнил сердце твое, чтобы Господь вошел в твою семью, чтобы Господь вошел в твое сердце. Сегодня Дух Божий на этом месте говорил, что его целительная сила, бальзам на этом месте, исцеление от ран твоих. Аллилуйя вечному Богу! Пожалуйста, выше еще. Еще есть, я знаю, есть сердца, которые утомились в грехе, этой пустыне греха. И сегодня Господь открывает этот источник. Пожалуйста, просто с протянутой рукою проходи сюда. Дайте сегодня место. Сегодня есть на этом месте бальзам целительный. Аллилуйя вечному Богу. Пожалуйста, еще кто желает. Пожалуйста, сегодня вы смотрите, как сегодня расцветают эти деревья, эти кусты, эти цветы сегодня цветут, а в сердце твоем сегодня зима. Но сегодня Иисус Христос, солнце правды, Он хочет согреть тебя любовью твоею. Аллилуйя, сармана горовала рования. О, еще есть место. Друг дорогой, не стой, утупивший землю, давай сюда, давай именно это место. Здесь есть престол благодати Божьей. Ава, вот аминь. Аллилуйя, сегодня Господь призывает тебя. Еще есть место, еще есть место, еще есть место. Аллилуйя вечному Богу, хвала и слава. Аллилуйя вечный Бог. Сегодня Господь хочет нежными руками взять твое сердце, согреть ее любовью своею, благодатью своею. Пожалуйста, еще есть место. Есть место, есть. Господь зовет чертог свой. Господь призывает ко спасению. Господь сегодня на этом месте. Он любит тебя. Он умер за твои грехи. Воскрес для оправдания. Ава, отче, пожалуйста, сегодня еще есть места. Сегодня еще есть спасение. Дверь спасения открыта. Выходи из этой пустыни, Вирсави, выходи из этой суеты и греховной пустыни. Ава, отче, аминь, аллилуйя, лава рамания. Аллилуйя, реми раба лава рамания. Аллилуйя, вечному Богу. Аллилуйя, сармана рамания. Есть еще место, есть еще жаждущие, есть неспасенные, есть жаждущие, есть больные сердца. Аллилуйя, лаборования, проходите, ава, отче, аминь. Аллилуйя, вечный Бог, да прославится имя сегодня.
Господня, да прославится сегодня имя вечного Бога на этом месте. Ава Отче, еще есть место, есть еще, пожалуйста, есть еще сегодня здесь, на этом месте, источник воды живой. Аллилуйя вечному Богу, Арамана Рамания, Аллигей, Дарвала Рамана Мандаля, Ава Отче, Ава Отче, Ава Отче, Ава Отче, Аллилуйя, Сармани Китура Мана Рамания, Аллилуйя, Ваша Армани Китура Мана Рамандаля, Аллилуйя вечному Богу, хвала и слава, благодарение, Аллилуйя вечный Бог, Рамана Рамания, Аллилуйя, мы идем к молитве, мы идем к молитве, Аллилуйя, Лама Рамана Рамания, Аллилуйя, еще мгновение, еще мы ждем, еще на этом месте, Аллилуйя, слава, хвала, благодарение, Господь ждет сегодня, Он сегодня тебя сюда привел, это не ты сам сюда пришел, сегодня Господь привел, Он направил твои стопы на это место, для того, чтобы излить поток благодати, чтобы целебный Йова бальзам, кровь святая, кровь завета, чтобы омыла тебя от греха, чтобы сердце открылось для Божьей благодати в твоей жизни, Ава Отче, Аллилуйя вечному Богу, хвала и слава, Ава Отче, аминь, Аллилуйя, Лама Рамана. Молимся, молимся, брати, сестри. Бог сьогодні свою працю звершує на цьому місці. Хто стомився, Христос каже, хто спрагли, йди до мене і пий. Прийшла така записка, і там тисячі записок. Слава Богу! Я навіть не знаю, як би жила, якби не поїхала сьогодні в збуж. Стільки перешкод було і з транспортом, і з здоров'ям. Вдома лежати не могла від болю. А тут їхала 3 години, стою 3 години, біль є, але я стою, слава Господу. І головне, Він зробив операцію на серці, я вільна, це те, за чим я їхала, слава воскресшому Сину Божому. Чуєш, Він свою сьогодні операцію робить. Ти стомився, ще є місце, чуєш? Ще є місце. Я пригадую, коли одному брату Господь показав видіння, як один стомлений, загружений падав, не міг іти. Але двері повільно зачинялися в те святе місто. І ось стояли всі ангели, всі сили небесні, наче кучі він встигне. І ось він піднімався і знову йшов. І ось осталось чуть-чуть, що можна було протиснутись, і він війшов. І на небі заспівали хори ангелів, і піднявся шум, успів, успів. Чує, сьогодні тобі Господь дає час встигнути, увійти в це святе місто. Він дає можливість сьогодні прийти до покаяння. Ще підходять, молися, брати, сестри, усилюємо молитву, тут багато стоїть дуже на колінах. Але я чую, каже Господь Духом Святим, що ще є такі, і ще підходять, слава Богу. Може тебе жене сатана десь далеко, щоб ти сьогодні не схилився перед святим Богом. Не втікай, не втікай. Чуєш, ти нікуди від нього не втічеш, колись Іона втікав. Але ось попав у страшенний шторм, дивилася смерть в очі, але Бог явив милість, чуєш, для тебе сьогодні являє милість. Не бійся, не стидайся, ще йдуть люди, схиляються перед Богом. Дух Святий сьогодні робить операцію над твоїм серцем. Спіши до нього, схились перед святим, який вмирав за тебе і воскрес, щоб ти сьогодні жив. Чуєш, він хоче, щоб ти сьогодні жив. Вставай, іди, як той блудний син сказав, встану, піду, діти.
син мого батька. Чуєш, не будь біля свинячого корита. Вставай, іди у дім твого батька. Пускайте, там багато хлопців, дівчат біжать, пускайте їх. Давайте можливість проходити. Молимося, брати, сестри, не даремно лилася кров сина Божого. Іде операція над серцем, іде операція над розумом. Дух Святий сьогодні, він лікує, чуєш, лікує. Спіши під ті добрі руки твого Господа. Він визволить тебе, чуєш, сатана скував, наклав свої пута, ти стомлений. Гріх тебе придушив до землі, але сьогодні на тебе виглядає Син Божий, той добрий батько виглядає тебе і каже: прийди, я жду тебе, прийдіть до мене всі, він каже, чуєш, тебе сьогодні кличе Господь, прийшов дати радість, мир для твого серця. Слава Ісусу, слава Духу Святому. Сестри, брати, йде перемога над пеклом. Смерть, де твоє жало? Вирвав, стер голову змія. Ісус Христос вирвав те жало. Прийшла перемога. Чуєш, твоє життя, прийшла перемога. Пускайте, пускайте ще йдуть старші, менші. Господь рятує. Молися, брати, сестри, молися. Дайте волю Духу Святому. Іуда пише: а ви, улюблені, назидаючи себе найсвятішою вірою вашою, молячись Духом Святим. Моліться Духом Святим, найсвятіша віра. Будуйте себе, той святий храм. Будуй сьогодні, поки є від Господа час. Бо він на тебе чекає, чуєш, на тебе чекає. Якщо ти десь стоїш далеко там за ворітьми, тебе виглядає сьогодні Господь. Прийди, прийди, поки сьогодні сонечко ще не схилилося на захід. Дух Святий дає тобі сьогодні ще шанс. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Молимся, брати, сестри, молимся. Десь 150 душ схилили коліна. І ще є так, і ще усилі молитву, ще схиляються. Слава Богу! Слава Богу! Ще йдуть! Давайте можливість проходити. Схиляйся перед твоїм Спасом. Він тебе чекає. Хай він сьогодні воскресне в твоєму серці, щоб сьогодні крила віри тебе підняли із того рову мороноти, щоб ти пішов, поїхав новим, щоб твоє життя сьогодні стало іншим. На тебе чекає Господь. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Бог робить свою працю, сестри, брати, це Він звершує свою працю. Іде порятунок для багатьох. Сьогодні відкрив Господь порятунок свій для багатьох людей. Алілуя! Слава Христу! Молимся за цих людей, які схилили свої коліна. Молимся! І під цей час молитви, хто ще не встиг, це останній той шанс ще пройти сюди. Молимся! Боже наш! Ми йдемо молитви до тебе. Ти бачиш тих, які сьогодні схилилися перед тобою. Ти стукав у їхнє серце. Слава тобі, Господь! Слава тобі, Дух Святий, що твої святі руки були пробиті недаремно. Твоя свята кров не втратила силу. Ти сьогодні даєш волю, хвала тобі, Отче, подяка, що ти прийшов випустити змучених на волю. Хай той гріховний камінь, який придушив, хай він сьогодні спаде. Алілуя! Слава Ісусу! Дякуємо тобі, Господи! Дякуємо тобі за твою пролиту кров, за те, що ти сьогодні послав цей час, що ти дав сьогодні час покаятися. Слава тобі! Єдиному Богу хвала! Честь і подяка по віки вічні. Амінь. Підніміться, будь ласка.
Сестри, брати, ми ще сьогодні будемо молитися. Мені дуже багато телефонували сьогодні рано, всі ці дні, і просять. От залишайтесь на місці, всі-всі на місці залишайтеся, всі на місці. Просять, помоліться, помоліться, і хворих із інших країн, з різних країн телефонували, просили. І тут дуже багато є записок. Дуже багато тут і одежу передали. Хто сьогодні ще хоче, щоб Господь поклав свою руку? Щоб всякий біль пішов від тебе. Піднімайте руки. Хто має сьогодні такі проблеми? Тримайте. Тримайте. Ми зараз молимося за всіх присутніх. Чуєш, Дух Святий є. Тримай свою руку. Хай бачить тебе Господь. Він сьогодні лікував уже багатьох, і ще його рука не стала коротка, продовжує він лікувати. Він свої чудеса звершує, бо він живий. Чуєте, серце, тіло і душу він лікує. Алілуя, молимося. Брат Дмитрий зараз звершить цю молитву. Молимося. Молимося. Алілуя. Сила Духа, слава нам Господь, нам занята истина Господня, и как была тебе. Аллилуйя тебе, Иисус, слава тебе, Иисус, Господь, тебе слава, Иисус, тебе слава, Иисус, тебе слава, Иисус. Слава тобі, Ісусе, що ти наш Бог. Тобі слава, Ісусе. Господи, Боже. Тобі слава. Тобі подяка, Боже. Слава тобі, Боже. Наш Господь. Брати, сестри, положіть свої руки на хворі місця праві. Зараз буде молитва за оздоровлення. Алілуя. Хто, може, не написав записки, кого не було папіра чи ручки, зараз прийде Господь по цьому стану. Амінь. Алілуя. Коротенька молитва, але буде наповнена великою силою благодаттю неба. Амінь. Тебе торкнеться Господь. Всіх вас оздоровить Господь. Він сказав, я є хліб життя. Амінь. Алілуя. Молимося. Амінь. Господи, що тебе. Ти коснися благодаті неба. Імя Ісуса Христа, кров'ю Агнца, сила Духа. Сила Духа. Нас вічного Бога, рука Ісуса Христа, кров'ю Агнца. Бог сам небо, ім'я Твоє, Господь, алілуя Тим Ісусом. Алілуя. У нас вічно Бога, рука Анці, Ісуса Христа, кремен туфати свої. Алілуя, рука, мила Господа, рука Божа благодати неба, алілуя Тим Ісус. Тобі слава, Тобі хвала, Бог любий, Бог міра, Бож стежатися слабо небо, Господь, алілуя. Аллилуйя! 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 Господь, благослови оці записки, Господь! Благослови, Господь, всі речі, які передали
і любуй лежать на хворих. І сіляй, Господи, благодатью неба. Алілуя. Слава Тобі, Ісусе мій. Положи руки Твої, Господи, на ці речі. Господи Боже, положи рук на ті речі, Господь. Позрук на нас записи, Господь, Бог наш, амінь. О, слава Тобі, Господь. Вічна слава Тобі. Алілуя, Тобі, Ісус, хвала Тобі, Господь. Вічний Бог, амінь. Алілуя. Тобі слава, Господи Боже, амінь. Ми віримо, Господі. Ми віримо, Господи, що Ти положи руку свою на ці всі речі, Господи, і які писали записку, де гори, біди в домах, нещастя, безсонні ночі. Пойди туди, Господь, і зціляй. І зціляй, Ісусе мій. Слава Тобі, алілуя Тобі, Ісусе мій. Я вірю, Господи, що зараз пройшло велике Твоє благословіння і оздоровлення, а Тобі слава, наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хоч я сивий роками старий, на лиці моїм зморшки видні, та в Христі юний серцем завжди, не старію я в життєвій боротьбі. Хоч старе серце юним завжди, хоч в очах часто бачу туман, та силкуюсь не впасти в обман, але думки сумління ясні, не зважаючи, що вже я старий. Хоч старе серце юним завжди буде, глухий і давно зовсім сцьований мій, та для добрих я діл не чужий, помогти, хто в біді спішу мерщі. Хоч старе серце юним завжди буде, що старість прийде, та й Христос в наше серце війде. Хоч ти навіть і сивий старий, будеш серцем завжди молодий. На схилі літа думається легше, і кожне слово в пісню пророста. Я сам себе, здається, перевершив, відкрив гаряче серце для Христа. Тепер я з ним, і що мені до того, що скоро осінь тихо задощить, нема журби, розстала тінь тривоги, душі надія сонячна горить. Коли Спаситель, йому жить буде, хоч старе серце юним завжди буде, коли Спаситель йому жить буде. Я
Богу.